Усунення наслідків негоди – таке питання розглянули першим на черговій апаратній нараді в мерії. Під час засідання комунальники заявили, що у Харкові від сильного вітру впали 35 дерев та більше 50 крупних гілок. Мер Харкова Ігор Терехов поставив завдання, аби прибирання проходили оперативніше. Зокрема, це стосується і опалого листя. Вот вам срок до следующей недели, чтобы все было вывезено. Как вы это будете делать, меня не интересует. Вам время до следующего аппаратного совещания. Все, организовывайте. Суббота, воскресенье есть. Вывезите мне всю листву. І красні лінії повинні бути повністю вибрані від листви. На засіданні обговорили роботу всіх комунальних підприємств, не обійшли і КП «Харківські теплові мережі». Без огляду на погодні зміни підприємство має бути готовими до похолодання. Василь Скопенко заявив, що і зараз вони продовжують роботу та обробляють заяви харків'ян. С начала отопительного сезона поступило 82 тысячи обращений граждан, за неделю сделано 8100, в остатке 10600. По сравнению с прошлым годом, за такой же период поступило 130 тысяч, то есть снижение на 50 тысяч заявок. 4500 – это горячая вода и около 6000 СО. В среднем вот в день приходит около 1000 заявок, мы отрабатываем 1300-1400, ну, снижаем поток. І ще, аби знизити кількість скарг від містян, на підприємстві намагаються своєчасно робити перерахунок у квитанціях. Так, розповів Василь Скупенко, у платіжках за жовтень КП порахувало лише фактичне отримання послуги за кількість днів, коли вімкнули опалення, а не за весь місяць. Яна Щетинина та Ігор Луханін, Харківські Ізвєстія. Главные новости Харькова – «Харьковские известия». Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.